Я сначала прочту. Что-то мне. Нет, вы сначала распишитесь о получении, а изучать будете потом. Декілька десятків людей з плакатами мітингують біля входу до обласної прокуратури. Мешканці дачного кооперативу вимагають розслідування діяльності керівника масиву, яка, на думку людей, займає свою посаду незаконно та зловживає своїм службовим становищем вже не один рік. Без води, без світу. Павлова і Кузнєцова намірено виключають світ на вулицях, ночне освітлення. Розказує, що це якби аварія. Насправді, на днях світ включали. Тобто ніякої аварії немає. Це була провокація звичайна. Звернутися саме до обласної прокуратури людей змусили самі правоохоронці, стверджують дачники. Адже усі звернення за місцем до районних прокуратур були проігноровані. Тим часом ситуація погіршується. Ми вже около года общаємося з прокуратурою роздільною. Зараз вже нова прокуратура, прокуратура Біляєвського району вже. Вот. І документи постійно ходять по кругу, і ніяких рішень немає. Тому люди вже обозлені і вирішили, насправді, законними способами вирішити нашу проблему. Від дезадаптивних та протизаконних дій голови дачного кооперативу страждають всі жителі масиву, стверджують люди. Хтось місяцями знаходиться без світла та води, інших примушують платити нічим не обґрунтовані штрафи, абсолютно не передбачені законом. Тільки тому, що вони придумують якісь мнімі штрафи, які не приймались ні одним зібранням. Ні одним не було прописано ніяких штрафів. Тільки стоит кому-то відкрити рот проти, указати на якісь їхні легітимні дії, вони тут же знаходять, к чому придратися. Тут же находят и отключают. А у меня есть запись. Это они себя настолько вольготно чувствуют. Мы сейчас поселок сидит без света по вечерам. Звернення від протестувальників про необхідність розслідування всіх фактів беззаконня голови кооперативу передали співробітникам прокуратури. Далі все буде залежати від їхніх дій. Производству мы дадим указания, напишем, что нужно провести для объективного расследования. А что нужно провести? По результату будет видно. Дачники кооперативу «Отрадово-2» сподіваються на справедливе розслідування ситуації, яка склалася у їх селищі. У разі бездіяльності обласної прокуратури вони мають намір вирушити з акцією протесту до стін Генеральної прокуратури України. Таких результатов не добивался ни один председатель. Такого никогда в жизни не было. Никогда.